з України. Новини на відкритому у студії Валерія Майна. 103-та доба героїчного спротиву українців російській агресії. Сьогодні інформаційний фронт тримають журналісти. Всі, хто дотичний до журналістики, зі святом. І про головне на цю годину – далі. Ситуація на Дніпропетровщині контрольована, кордони під захистом ЗСУ, критична інфраструктура працює без збоїв, кажуть у штабі оборони області. Проте орки продовжують обстрілювати наші території з далекобійної артилерії, руйнуючи житлові будинки та інфраструктуру. Зокрема, громади, що межують з Херсонщиною. На вихідних рашисти знов гатили по двох селах Зеленодольської громади. Люди не постраждали, але руйнації зазнали оселі місцевих. Проте сьогоднішня ніч у Криворізькому районі пройшла спокійно. Без надзвичайних подій, повідомили у районі військові адміністрації. Жоден населений пункт нашого району обстріляний не був. На прикордонних територіях все тихо, все спокійно. За цей спокій дякуємо нашим Збройним силам, нашим хлопцям, які гідно боронять нашу землю, нашу Україну. Їм дуже там тяжко, тож не забуваємо, що їм набагато важче, ніж нам тут. Тож, шановні, не панікуємо, бережемо себе і тримаємо себе в руках. У нього за металошукача відмінний нюх. У дитячій абеці безпеки від ДСНСників вийшов новий відеоролик. Талісман чернігівських рятувальників «Пес Патрон» розповів дітлахам правила поведінки в полях, садах, городах, куди прилітають рашистські снаряди. Джек Рассел допомагає піротехнікам розміновувати території, а отже він, як ніхто, знає, як уберегтися від вибухівки. Нагадаємо, до цього надзвичайники вже розповідали дітлахам про те, що не можна чіпати дивні знахідки та які телефони екстрених служб. Ми разом з Михайлом службу несемо, бомби знешкоджуємо, всі, що знайдемо, уламки ракет на брухт розберемо, гранати і міни від людей заберемо. Ти маєш малюче всі правила знати, у лісі, в полі, тепер не гуляти, уважно слідкуй, куди наступати, уламки металу у руки не брати. Мурал зі псом-сапером Патроном з'явився у столиці. Зображення найпопулярнішого українського собаки тепер у парку відрадний. Робота над муралом ще триває. Зазначимо, Київ став третім українським містом, де Патрон став героєм на стінописі. Мурали, присвячені українському псу-саперу, вже є в Запоріжжі та Полтаві. А у Харкові тепер є квіткове панно, присвячене Збройним силам України. Над його створенням харківські озеленювачі працювали тиждень. Кажуть, живу картину присвятили людям, які боронять та захищають незалежність нашої країни з першого дня вторгнення агресора. Тепер на квітнику майорять різнокольорові петунії та коричнева альтернатера. Одне оголошення в інтернеті стало початком благодійної справи. Історія цього сюжету про двох студенток із Дніпра, які несподівано для себе під час війни перевтілилися у волонтерок. Дівчата створили телеграм-канал «Подаруємо новий дім». Через нього прилаштовують покинутих тварин у нові родини. Як він працює, наші журналісти дізнавалися. У рожевій сукні та блискучому ошейнику – пухнастик Йорі. Вже кілька місяців це домашня улюблениця Дарії. Чотирилапу дівчина випадково побачила в інтернеті. Колишні господарі Юрі розмістили оголошення, що їдуть через війну і готові віддати собаку в добрі руки. Дарія відгукнулася. Тоді, каже, й подумала, що хоче прилаштовувати й інших хвостатих. Створила для цього телеграм-канал. Я звернулася до Катерини, ми цю ідею якось угрупували, і вона погодилась мені допомогти. Багатьох тварин, розповідає, нині прилаштовують на Дніпропетровщині, Одещині, Київщині та Харківщині. Утім, заявку може надсилати будь-хто, незалежно від регіону. Обов'язково напишіть, яке місто, чи можете самовивіз або ні, тобто тваринку потрібно приїхати забрати, чи ви можете її кудись підвезти, що тваринка, наприклад, уміє, що вона їсть, там, хто кошеня, цуценя, там, скільки років, місяців. Приймати такі заявки Дарії допомагає Анна Катерина. Дівчина розповідає, зараз у їхнього каналу понад 1500 підписників. Роботи чимало. Тож обов'язки розподіляють між собою. Займатися цим їй подобається, утім є й мінуси. Дуже багато тваринок, на жаль, поранені або хворіють, і їм
набагато важче знайти хазяїна, ніж для здорових тваринок. Відповідно, ці тваринки можуть навіть бути в притулку і 10 років, і їх все одно ніхто не забирає. Це дуже важко усвідомлювати. Однак щасливих історій прилаштування улюбленців, кажуть, дівчата бачили більше. От, наприклад, сьогодні віддають дніпрянці кошеня. Привіт! Привіт! Мой ти маленький мальчик. Да. Да. Нова власниця кошеняти Анастасія пишається однолітками. Вони займаються доброю справою. Це дуже круто, коли ти можеш зайти, подивитись і обрати собі питомця, якого ти дуже хотіла. Зараз же Анастасія думає над прізвиськом для кошеняти. Має для нього кілька варіантів. Мажор, Мухтар і все. З початку березня, відколи дівчата створили телеграм-канал, нову родину знайшли вже понад 200 улюбленців. Окрім котів і собак, також прилаштували чимало папух та хом'яків. Аліна Шевченко, Владислав Петренко та Ярослав Засоба, Open News, телеканал «Відкритий». Мільйон для України. Американський гурт «Металіка» зібрав мільйон доларів для допомоги українським біженцям. Збір коштів музиканти оголосили у квітні та зробили перший внесок у 500 тисяч доларів. Решту допомогли зібрати фани. Днями на своїй сторінці в соціальних мережах «Металіка» повідомила, що закриває благодійний збір, який називався «Місяці дарування». Він тривав 2 місяці. Фанати та благодійники брали участь в аукціонах та купували подарунки на сайті гурту. Усі зібрані кошти спрямують благодійному фонду World Central Kitchen та його ініціативі Chefs for Ukraine. Вони забезпечують харчами українських біженців. Вишиванка Володимира Зеленського принесла Україні 100 тисяч доларів. За стільки її продали на благодійному аукціоні у Вашингтоні. Купила гаптовану сорочку нашого президента американська юридична компанія. Торги пройшли за президентською програмою United 24. Вона залучає кошти на допомогу Україні. Вся виручка з продажу вишиванки вже на рахунку українського Нацбанку. Кошти спрямують на оборону та розмінування, медичну допомогу та відбудову України. Нагадаємо, цю вишиванку за Зеленський одягав 19 травня на День вишиванки. Також з молотка пустили відомий керамічний кухоль у формі півника. Той самий, що вцілів на шафі в Київській Бородянці. А також на аукціоні продали футболки із підписами українських футболістів з першочервневого матчу проти збірної Шотландії. Підтримка з усього світу. Срібну монету, присвячену Україні, випустив Ватиканський офіс філателії та нумізматики. Про це повідомив посол України при Святому Престолі Андрій Юраш. На одному боці монети зображений голуб миру, а на іншому – двоє жінок та дитина, які тікають із міста, зруйнованого бомбами. Вгорі на латиниці та кирилиці напис «РАХ», тобто «Мир». Вартість однієї монети – 50 євро. Увесь прибуток від продажу на допомогу Україні. Українці боронять країну не лише зі зброєю в руках, а й з піснею на вустах. Війна вплинула і на творчість музикантів. Зараз народжується музика, що здатна підійняти бойовий дух українського народу. Державний центр стратегічних комунікацій у своєму інстаграмі поділився сучасним плейлистом. Там всі пісні прожиті самими митцями. Вони про героїв України, про українських матерів, про азовців. Є і веселе звернення російським окупантам та надихаючі сингли про незламність та силу українського духу. У плейлисті гурти «Антитіла», «Творчі», «Жадани собаки», «Маунтін Бріз», а також співачка Христина Соловій та репер Ярмак. А Український культурний фонд запустив арт-портал для патріотичних мотиваційних зображень «Мистецтво перемоги». Тепер всі охочі можуть поділитись своїми творами для підтримки духу українців. Зараз на порталі вже сформовані добірки робіт за категоріями – мурали, картини, плакати, меми та ілюстрації, під якими об'єднані карикатури та шаржі. Своєю творчістю митці передають дух сьогодення, власні переживання та біль. Їхні картини водночас просякнуті присмаком смутку та наповнені гордістю за силу духу українського народу. Кожен воює так, як може. Художники захищають країну мистецтвом. Їхня зброя – їхні картини.
Золото в Марокко. Легкоатлетка Ярослава Магучих із Дніпра виграла етап Діамантової ліги. Українська спортсменка, яка претендує на звання найкращої легкоатлетки Європи, показала результат 1 метр 96 сантиметрів. Магучих не залишила шансів конкурентам і з першої спроби взяла висоту. Однак планка 2 метри 1 сантиметр їй не підкорилася. Зазначимо, це вже друга перемога Ярослави на етапі Діамантової ліги. Наприкінці травня дівчина здобула золото в американському юджені. На цьому в мене все. Більше новин читайте на нашому сайті та в соцмережах. Сюжети на YouTube. Ще раз усіх журналістів зі святом. Тримаємо фронт разом з українським народом та армією. Ми сильні, незламні і продовжуємо боротися, наближаючи нашу перемогу. Ми мужня країна, Україна.